А причини у кожного свої. Хоча більшість все ж таки сходяться на думці, що держава не встановила єдині правила для всіх. А тому спекулювати і гальмувати ці процеси дуже легко. Причому найбільше цим користуються теперішні органи місцевого самоврядування, і їхніх очільників та представників легко зрозуміти. Адже адміністративна реформа не передбачає ні районних рад, ні адміністрацій. І тут чималу роль відіграє бажання зберегти статус та посаду. Противники децентралізаційної реформи і взагалі реформ в Україні трошки піднімають голову і розпочинають на цей процес дивитися, нібито як колись розділяли виборчі округи. І починають розділяти цю тему не з точки зору, як вигідно і як добре б було мешканцям, а як добре було б владним структурам. Цьому підтвердження є і те, що не тільки очільники області, а й очільники районів приходять і відговорюють громади. Деякі голови ОТГ серед небажання об'єднуватися називають недосконалу нормативно-правову базу, адже такого досвіду Україна ще не мала, а тому все доводиться робити в процесі, помилок не уникнути. Не всі готові прийняти такий стан справи, тому воліють перечекати і подивитися на прикладі інших громад, що з цього вийде. Далеко не останньою причиною гальмування є державний підхід до адміністративної реформи. Не вказані чіткі строки її виконання. Якщо органи місцевого самоврядування приймають якесь рішення, то чомусь їх заставляють, коли ви починаєте і коли закінчуєте. А от тут у законі про об'єднання, про децентралізацію, нема такого пункту, коли ми закінчимо цю реформу. Ми будемо її проводити 50 років, 100 років чи 10 років. Тобто якраз ці параметри часові, вони роблять такі штучні перепони, тому що не вказано, коли воно має закінчитися. Минулого тижня наш край відвідала делегація з Львівщини, де також працюють над об'єднанням. І серед причин гальмування децентралізації у їхньому регіоні також неодноразово звучала протидія з боку теперішніх органів місцевого самоврядування. Звичайно, що працюють в державній виконавчій владі грамотні люди. І вони бачать, що з ходом розвитку цієї реформи їхній рівень впливу на життя в районах, в областях буде понижуватися. І це нормальний процес, це еволюційний процес. Вони будуть втрачати повноваження, вони будуть втрачати вплив. Тому виникають деякі питання в стосунках між державною виконавчою владою в особі того чи іншого керівника і представниками місцевого самоврядування на місцях. Поспілкувавшись з деякими головами районних адміністрацій з приводу уповільнених процесів децентралізації, останні стверджують, що їх не гальмують, проте й не стимулюють, а мають своє бачення адміністративного поділу України. Але в мене є своя особиста думка, яким чином робити децентралізацію. Дивіться, ми зараз йдемо шляхом Польщі, тобто сільські ради об'єднуються в громади. Буде багато громад. Децентралізація влади – одна з вимог на шляху до Євросоюзу, однак за 3 роки на Закарпатті майже нічого не зроблено. Не створено навіть десятка територіальних громад, хоча за приблизними планами їх має бути більше 50. Перспективний план області розроблений одним з найперших в Україні, однак не затверджений обласною радою досі. Чому – питання до голови обласної ради. Чому рада 6-го скликання не проголосувала, це треба питати у депутатів минулої ради. Голова обласної ради наголошує, об'єднання громад – це тільки найменша частина реформи. І якщо говорити про передачу влади на місця, то її досі немає. Створення громад, об'єднання громад для того, щоб отримувати субвенцію Мінрегіону, по квоті Мінрегіону з державного бюджету, це не є правильна і повна децентралізація. Децентралізація повинна забезпечити спроможність громади. Це так, як воно передбачено і проводиться в Європі. Здавалося б, найбільше недовподоби має бути процес децентралізації представникам ОДА, адже за планами такі перестануть існувати. Запитаємо в голови Закарпатської ОДА, хто гальмує процес в області. Далі пряма мова. Одних матеріалів, яким би ми не розглянули, на сьогоднішній день нема. Значить, всього ми за своє, будемо казати, весь процес децентралізації, ми дали 2 відмови. Я тих зразу попереджував, кажу, хлопці, це не буде підписано, ви можете йти, та ми будемо жалуватись, кажу, кому хочете, хоч в Організацію Об'єднаних Націй. У нас такі депутати трошки ліниві, вони не хочуть до людей ходити, вони хотіли, щоб це робив адміністративний ресурс.
Стосовно цього питання ми хотіли дізнатися й думку закарпатців. Однак, як не дивно, за годину опитування нам не вдалося знайти жодної людини, яка бодай поверхнево знала, що таке децентралізація, об'єднані громади, які перспективи. Мало про об'єднання знають ужгородці. Ще менше у протилежному кінці Закарпаття про децентралізацію знають на Міжгірщині. Примір не дивлю телевізор часто, бо сесія займає когось. Плюси, що може би об'єднались, може б бюджет був місцевий бюджет покращився. А мінус села далеко, райони, якщо об'єднають райони, адміністрація у Хусті, допустимо, колись у нас приєднання було до Хуста. Важко там добратися. Тут Міжгір'я не добереться до них, а до Хуста. Так, я думаю, якщо таке об'єднання, я не знаю, наскільки там районів об'єднання йде. Я чула, бо я сама із-за перевалу. Там у нас об'єднання. І я цю неділю їздила туди додому на Батьківщину. У нас починається село, асфальт уже прокладений з одного боку і з другого боку села асфальт. Це то, що якось є більше грошей, більше тут. А тут у нас ще слабо. В нас то можеш казати, що і таке ще й не озвучує дуже аж так. Так поговорять люди між собою, таке, а наша нема, що нам погано. Так, ну, може би, з одного боку було і краще, бо як-не-як кілька працівників оплачувати, а одного – та є різниця. Наразі Закарпаття – єдиний регіон, де відсутній перспективний план формування території громад області, але при тому вже 5 ОТГ тут є. Ну і пан Москаль пообіцяв уже найближчим часом представити узгоджений проект перспективного плану Закарпаття обласній раді.